Це багатоповерхівка по вулиці Рубана, 17. Впритул до стіни тут розташована занедбана прибудова, яка утворює глухий кут. Мешканці будинку розповідають, це місце перетворили на громадський туалет. Оце все закриваємо вікна, повністю все закриваємо, бо невозможно. Невозможно дихати. Що вони тут роблять, це ужас один. І курять, і в туалет ходять, і тут розпивають, ругаються страшне. Мешканець першого поверху вирішив закрити сюди прохід та почав встановлювати огорожу. Так якби ж оцей вугол закрити. Да. О, то тоді буде хорошо. Ось так буде, смотрите, раз. Сюди, да. От, спасибо, це дуже хорошо, як оце все закриється. Встановлення огорожі роблять за власні кошти. Перед цим провели опитування серед мешканців, зібрали більше 20 підписів. Нами були прийняті міри, зробити це, скажімо так, не самовольно, а своїми силами. Був закуплений матеріал, була закуплена сітка і почалось робити ось це заграждення. Також ми составили документ о том, що жильці не проти установки цього забору. На цьому місці постійно накопичується сміття, скло, шприці та інший непотріб, кажуть місцеві. Триває це вже понад 3 роки. Намагались вирішити питання через голову ОСББ, але марно. Більш того, коли мешканці взялись самостійно встановлювати огорожу, написала скаргу до адміністративної комісії. Представитель дома позвонила, сказала, що я не дам вам здесь устанавливать забор, это незаконно, не подъедет пожарная машина, все нормы нарушены. И она составила с членами правления на нас протокол. Чоловік каже, паркан розташований на допустимій відстані від стіни і не заважатиме пожежній машині. До того ж, огорожа матиме дверцята. Немає питань і щодо власності. На цю територію ніхто не претендує, запевняє Дмитро. Тож на засідання комісії прийшов сам, щоб якомога швидше вирішити це питання. Чому ж ваша голова ОСББ проти? Вона ссылається на те, що відмостку не можна заграждати, тому що це нарушає пожежні інспекції, скорая допомога не може під'їхати. Ні, ну дивіться, ви... Повністю перекривати територію не можете. Ви можете повісити будь-який там замок, який буде ключ у вас там, чи без БП. Ну, це так. Двері мають відчинятися. Якийсь прохід має бути в будь-якому разі. Там є. Адміністративна комісія до цієї ситуації поставилася з розумінням, тож чоловіка вирішили не штрафувати. Тепер мешканцям залишається лише узаконити свою огорожу. Врахування всіх наданих пояснень, визнання провини та інших суттєвих обставин, комісія визнає вас винним у скоєнні зазначеного адміністративного правопорушення, але враховуючи мету зазначених дій та обставин, які ви повідомили, які передували вчиненню зазначених дій, комісія вважає за можливість звільнити вас від адміністративної відповідальності в межах з усним зауваженням. Загалом під час сьогоднішнього засідання комісія розглянула понад 30 протоколів, складених інспекторами з благоустрою, представниками райадміністрації та поліцейськими. Більша частина протоколів – це в нас за стихійну торгівлю, оскільки були проведені відповідні рейди нашої інспекції разом з патрульною поліцією. Протоколи, які складені на фізичних осіб-підприємців за самовільне встановлення металевих конструкцій, так званих мафів або кіосків, та протоколи, складені за порушення прав благоустрою. Майже всі протоколи, які розглядаються, приймається рішення. Якщо комісія приймає рішення, що особа не винна в чиненні зазначеного правопорушення, то вона або звільняється, або ми обмежуємося усним зауваженням. Але штрафи завжди призначаються в залежності від ступеню тяжкості провини особи, яка вчинила це правопорушення. Мінімальний розмір штрафу за адміністративне порушення для громадян – 340 гривень, максимальний – 1360. Для посадової особи – від 850 до 1700 гривень. Ксенія Клещенко, Віталій Подолян, ТВ5.